Кримінальне провадження за фактом розповсюдження антиреклами на кандидата однієї з провідних поліцил країни розпочали в поліції. За словами керівників відомства, порушення виявили в місті Обухів на Київщині. Прибули люди з інших міст, завезли антиагітаційну продукцію е жахливого змісту також завезли перевізний. Бікборд, на якому відносно цього кандидата здійснювалася антиагітація. Наразі працівниками поліції порушено два кримінальних провадження за статтею хуліганства, а також за статтею 157, тобто порушення виборчого законодавства. Крім того, аналогічний факт щодо розповсюдження антиреклами стосовно зазначеного кандидата, поліція задокументувала у місті Васильків. Особи фігурантів встановлені наразі вони дають покази.